Участники и гости Евровидения могут пройти тест на ВИЧ и гепатит. В фан-зонах появились пункты бесплатного тестирования. Гости фан-зоны, взявшись за красную ленточку, создали круг. Сьогодні усі люди, що тримали колом, ми символізували як буси, тобто символ Євробачення. І що ми якби схожі, але перед цією проблемою ми всі рівні. Пункт на Софийской площади работает уже неделю. Владислав пришел провериться на ВИЧ-СПИД. Я тестируюсь регулярно, и сегодня представилась такая возможность снова протестироваться. Наталья также проверяется регулярно. Кожна людина має знати свій статус стосовно ВІЛ-інфекції, має знати свій статус стосовно інфікування на гепатит, тому що в Україні зараз існує епідемія і ВІЛ-СНІДу, і гепатиту. І якщо раніше основним шляхом передачі ВІЛ були ін'єкційні наркотики, то зараз основний шлях – це половий. Таких пунктов в Киеве 4. За неделю в них протестировалось более 3000 человек. Выявили 13 случаев ВИЧ-инфекции, выявили также и гепатиты, и сифилис. Это все говорит о важности. Пройти тестирование можно до 13 апреля в любой фан-зоне. Екатерина Буцхрикидзе, Эльдар Тарахташ, Заман, АТР.